Спитайте себе, чи здалися би ви добровільно в таке місце, про яке, окрім назви, нічого не знаєте, де протягом 11 років вас щодня навчатимуть і повчатимуть, і де ви не матимете вільного часу, адже тепер у вас буде купа домашніх завдань. І доки ви думаєте над цим питанням, ці відчаї духи вже добровільно здалися в одне з таких місць і назви йому «Школа». Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, це чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Перший шкільний дзвоник розпочинає нову сторінку життя для першокласників. Маленькі хлопчики і дівчатка відкривають для себе незвіданий шкільний світ. Школа – це де діти вчаться хорошому знанням, к доброму ділу. Скажи, пожалуйста, з ким ти сьогодні прийшла в перший? Вероніка, Максим, бабушка і папа. Вероніка, це Максим, це браття і сестрички, да? Вони вже вчаться в школі? Что они тебе говорили про школу? Круто в ней. Вообще-то я уже дорос до школы и пойду в школу. А ты дорос до школы? Да. А как ты решил, что ты дорос? Может, ты еще маленький? Потому что нам 6. Что с собой взяла самое необходимое, что тебе в школу? Я пока еще ничего не взяла. Ничего? Ничего и не надо, да? Нет, я сегодня положу. В тетрадка, чтобы писать, ручки, чтобы писать в тетради, рюкзак, чтобы носить в школу. Я взяла фломастеры. Будешь стены обрисовывать? Нет, листочки взяла. Клей, ножницы, все так. А чем это тебе пригодится в школе? Что ты будешь делать? Резать, что-то клеить, там делать. Попереду і радості, і невдачі, перші перемоги, уроки, труднощі, знайомство з новими друзями і багато того, з чого складається буденне шкільне життя. А сьогодні свято, тому лунають лише добрі слова та побажання. Це та книжечка, яка нам дає відповіді на всі питання, які виникають в житті. Такий кодекс етики сьогодні отримав кожен першачок. Кожен першокласник отримує для того, щоб пронести через це життя. І наше з вами завдання, друзі, нашого суспільства, щоб наші діти жили саме по цьому кодексу. Я бажаю вам в цьому навчальному році здоров'я, натхнення. Бажаю знайти нових друзів, не втратити старих. Учням бажаю гарно вчитись, батьків запрошую до співпраці. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми організуємо цей навчальний рік як найкращим чином. І всі отримують те, що бажають. Знання, гарний настрій і путівку в майбутнє. Тато директор, мами вчителі, найкращі учні день у школі номер 3. Тато директор, мами вчителі, найкращі учні день у школі номер 3. Слова гімну третьої школи незабаром вивчать і ці хлопчики і дівчатка. Сьогодні їх супроводжують батьки. В цей день вони хвилюються не менш самих першокласників. 1 сентября для мами і папи, які первокласники, це що? Ну, наверное, вспоминание своей молодости, когда тоже когда-то шел в первый класс. А в школе тебе нравилось? Когда? Мне в школе, конечно, нравилось. А сыну что рассказывала в школе? Сыну все рассказывал, что там круто. Там друзья, там все, там детство, там школа, там взрослая жизнь, все такое. Страшное волнение. Это уже второй у меня ребенок, но с первым такого волнения не было. Волнение, радость. Очень волнительное ощущение. Первый раз, как первый класс, как говорится. Ждем урока, будем смотреть. А что сыну говорили? Какие напутствующие слова давали? Как рассказывали о школе? Ну, о школе, они, в принципе, уже были в садике, как в школе. Они тоже там учили предметы. Стой! Но рассказывали, чтобы не баловался, чтобы слушал учителя. Не дрались с ребятами, чтобы сидели и внимательно все слушали. В школу шли без слез, с настроением? Ребенок, да. Мама со слезами. 11-класники здаються їм дорослими дядями та тьотями, хоча 11 років тому вони так само хвилювалися і по-дитячому безпосередньо декламували вірші. Мене мріє також небиякі, а тож буду архітектором чи шкільним директором.
і ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчити. Буде в нас усе гаразд, ми найкращий перший клас. Для 11-класників починається дійсно відповідальний навчальний рік. Необхідно обрати майбутню професію, успішно здати зовнішнє оцінювання. Сьогодні вони виходять на фінішну пряму. А що можеш пожелати своїм юним колегам, які сьогодні йдуть вперше в перший клас? Ой, желаю їм, щоб вони хорошо учились, слушали свого класного руководителя. Не знаю, більше нічого їм не желаю, щоб не курили в школі. Все, це найголовніше. А ти не куриш? Уже ні. Желаю, чтобы они хорошо учились, все-таки решили то, что куда они хотят поступать, и все-таки пытались как-то тянуть уроки, учить, и хорошо сдали ЗНО. Погулять еще в первом классе и хорошо учиться. Вчителі. Щороку вони однаково хвилюються 1 вересня. Для них цей день – особливе свято. 1 сентября, ну, во-первых, это очень ответственно. Во-вторых, это успеть запомнить деток, которые пришли к тебе в класс, потому что в этом году очень много детей у меня в классе, их 30. Вот. Ну и главное – заметить каждого, кто пришел ко мне в класс, заметить особенности каждого ребенка. И первое впечатление на ребенка произвести такое, чтобы завтра, во вторник, он с удовольствием пошел в школу. Попереду у першокласників тисячі шкільних дзвінків, але сьогоднішній – особливий, тому що він дійсно перший. Право дати перший дзвоник надали донечці загиблого героя Сергія Волнухіна, що навчався в 3-й школі. Юна Уляна сьогодні розпочинає шкільне життя. Нехай вона буде завжди такою ж усміхненою, як і в цей день. У добру путь, першокласники! Цікавих вам уроків і знань, що стануть у нагоді. Зі святом!